Колискові. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буде дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на котка воркота, на дитину дрімота. Ходить котик по горі, носить сон у рукаві, усім дітям продає, а Марійці так дає. Ой, люлі, налетіли гулі, сіли на воротях, в червоних чоботях, сіли, та й раденькі, що спить мій маленький, що спить і не чує, де гуля ночує.